5 потерпілих ушпиталили після вибуху на коксохімічному заводі у Кам'янську на Дніпропетровщині. Усі з отруєнням чадним газом, опіками рук та облич. Лікарі оцінюють їхній стан як тяжкий. Відомо, що рвонуло газоповітряна суміш у триповерховій будівлі смолопереробного цеху. Далі спалахнула пожежа. Займання рятувальники ліквідували. На місці події працює слідчо-оперативна група, встановлює причини детонації. В поліції завели провадження попередньо за фактом порушення правил безпеки на виробництві. Пожежа розповсюдилась на площі орієнтовно 200 метрів квадратних, а також пройшло руйнування обладнання цеху на площі майже 500 метрів квадратних. Всього до ліквідації пожежі було задіяно 11 одиниць техніки, а також 44 чоловіки особового складу.